Весна, природа прокидається, усе починає буяти, цвісти та пахнути. Для здорових людей це радість, а от для алергіків – неабиякі страждання. Фотографуємось, це ж гарно. Зараз період, вік такий, що можна спостерігати за комахами, бджоли, як жужжать. Це ж весна. Сестра страждає. На тополю часто, да, на амброзію, наскільки я знаю. У мене була алергія, як була вагітна, на тополю. А так, в принципі, не алергік на квіти, слава Богу, на цвітіння. Тому для мене весна проходить нормально і легко. 30-40% людей страждають на алергічний ринит, як сезонний, так і цілорічний, кажуть фахівці. І їх кількість стрімко зростає у світі. Починається все із сезону цвітіння. Наразі найбільше подразнюють квіти берези і вільхових, тобто весняних китицеподібних дерев. Далі прогресуватиме період цвітіння трав, а потім бур'янів. Найпоширеніші з них – це амброзія та полин. Теперішній сезон, який починається, то звертаємо увагу на те, що це може бути сльозостеча, це може бути ринурея, тобто виділення з носа, чхання нападоподібне або постійне, і першіння в горлі. Це найчастіші такі симптоми. І зауважу, і мушу зауважувати те, що якщо вони не проходять протягом 7 днів, то пацієнту потрібно звернутися або в першу чергу до свого сімейного лікаря, а він вже скерує до нас, як до вузьких спеціалістів, або вони вже знають і звертаються до алерголога, до вузьких спеціалістів. Богдана Булеза каже, може бути і задишка, але вона не виникає при перших проявах алергії. Тільки через рік-два. На жаль, наші пацієнти так і роблять. Вони в першу чергу йдуть в аптеку, купують всі собі медикаменти, вони доступні, як ви сказали, і вони починають використовувати. І тому інколи до нас, але не інколи, а найчастіше до нас, вони приходять в досить такому важкому стані, коли вже звичайними медикаментами ти не дуже можеш допомогти. Тому я наголошую, ніколи не займатися самолікуванням, є сімейні лікарі, є вузькі спеціалісти, то пацієнтам обов'язково потрібно звертатися до лікарів. Алергологиня наголошує про вакцинацію як дієвий спосіб позбутися недугу. Наразі державної програми, яка б покривала витрати на алергоімунотерапію, немає в Україні. Проте вакцини наявні, хоч і дороговартісні.